Уряд схвалив введення надзвичайного стану в енергетиці. Відповідні документи вже в парламенті. Також Кабмін залучить іноземних інвесторів до модернізації і спільної експлуатації газотранспортної системи України. Урядовці переконані, держава і в подальшому залишиться надійним постачальником блакитного палива до Європи. Деталі знає мій колега Сергій Ярема. Сергію, вітаю. Розкажи, чи можливе реверсне постачання газу з Європи? Добрий вечір, Наталю. Так, можливо, але уряд першочергово зробив висновки з учорашньої аварії на газопроводі Полтавській області і посилює охорону цих об'єктів, тобто газової труби. Скажи. Є про те, що є надійним транзитером. Ми виконували і будемо виконувати всі свої зобов'язання щодо транспортування природнього газу. Звертаюсь до правоохоронних і силових органів. Забезпечити охорону української газотранспортної системи, Міністерство палива і енергетики, спільно з нашими європейськими партнерами, здійснити спільний облік як постачання природнього газу територією України, так і... Українська труба лишається головною магістраллю для Європи, визнаються і в газовому монополісті Росії. Але в «Газпромі» бояться нових аварій. Мовляв, труба старіє, відповідно відбуваються розриви, каже заступник голови правління «Газпрому» Віталій Маркелов. Це не єдина аварія, були й інші. Думаю, що вони будуть ще. Південний потік, який Росія будувала в обхід України, може прокачувати Європу близько 50 мільярдів кубометрів. Для Європи потрібно щонайменше вдвічі більше. Українська труба раніше з такими опціями справлялась без проблем. В тому відключення України від російського газу не привід панікувати, кажуть експерти. Це можливість запустити реверсні потоки для закачки блакитного палива з Європи. Нині Україна може поставляти реверсний газ з Угорщини і Польщі. А з вересня така можливість з'явиться ще й зі Словаччини. Усі ці поставки зможуть замінити Україні газ, який надходив напряму з Росії. Утім, перемовини з Москвою слід вести на вищому політичному рівні, наголошують експерти. «Газпром» є форпостом, да, зовнішньої політики Росії, то без, скажімо, політичного присмаку, без політичної складової ці переговори буде вести достатньо складно, і знайти якийсь результат позитивний для сторін також буде достатньо складно. Щоб перезимувати, Україні необхідно дозакачати в газові сховища близько 6 мільярдів кубів газу. Європа вже готова продавати нам газ по ціні 320 доларів за 1000 кубометрів. Це на 50 доларів дешевше, ніж ми готові були купувати у Росії. Наталю, поки що на цьому в мене все. Тобі слово. Дякую, Сергію. Це був Сергій Ярема про газове питання.